Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про садові бордюри, які я використовую. Це відео може бути корисним для тих, хто планує робити клумбу або доріжку і не знає, який обрати бордюр. Перший бордюр – це рімборд. Довжина однієї секції 1 метр. Його можна купити як поштучно, так і комплектом. Буває товщиною 5,5 см або 8 см. Наприклад, 12 секцій товщиною 5,5 см коштують приблизно 1100 гривень. Ось тут ви можете побачити, як дві секції легко скріплюються між собою. Найкраще такий бордюр підходить для рівних доріжок. Він дуже міцний і добре тримає форму. Але за потреби його можна трохи зігнути і зробити плавну лінію. Ось тут я зробила доріжку саме з таким бордюром. Встановлюється він досить швидко і велика перевага, що не потрібно копати траншею. Також його навіть можна використовувати для доріжок із плитки. Наступний універсальний бордюр. Він також кріпиться кілочками, але більше підходить для кривих ліній, тому що рівно зробити ним складніше. Зате він дуже простий у встановленні, достатньо розгорнути і закріпити. Коштує приблизно 600 гривень за 6 метрів. У мене він вже другий рік і, як бачите, добре зберігся. І останній варіант – ось така бордюрна стрічка. Буває висотою 15 або 20 см. Коштує близько 300 гривень за 9 метрів. Ось тут я використала її, щоб відділити більш високий рівень. Вона тримає близько 5 см землі. Поруч видно перший бордюр, він утримує майданчик із гумової плитки. Ось. А ось тут, де перепад висоти іще більший, я використала звичайні дошки, підперши їх кілочками. Поки що не знайшла іншого рішення. Сьогодні я хочу використати ось тут бордюрну стрічку, щоб відокремити свої квітники. Перший – це ось цей тіньовий квітник, який ви вже бачили в огляді рослин. А другий – це ось ця ділянка, де я планую посіяти квіти. Спочатку намітила лінію, де буде межа. Потім прокопала траншею лопатою. Старалась зробити її рівною, щоб стрічка легше лягла. Ось тут зробила її ще більш глибшою і ще підрівняла. Тепер розмотую стрічку. Тут не вийшло прокопати через бетон, і тому трохи підрізала стрічку і підперла її камінцем. Ось проклала стрічку для першого квітника. Починаю засипати землю і слідкую, щоб вона стояла рівно. Переходжу до другої частини. Тут стрічка вже 20 см.
Намагаюсь закріпити так само, але тут трохи складніше. Знайшла ось тут такий сюрприз. Цього року це перший раз. Чогось думала, що їх вже немає. Ось проклала вже і другу стрічку. Залишилось усе більш засипати землею і розрівняти. І ось такий в мене вийшов результат. Не скажу, що все ідеально, але я задоволена цією роботою. Тепер потрібно швидше посіяти квіти на ділянці, а на цій я планую застелити агроволокно і засипати корою. Але це вже трохи пізніше, тому що доведеться тут прибирати тюльпани та ще деякі рослини. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і допоможе визначитись із вибором бордюру для свого саду. І наостанок хочу поділитись з вами невеликою порівняльною таблицею цих бордюрів, щоб було зручно ще раз швидко переглянути всі основні відмінності. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаве відео про рослини, клумби і облаштування двору. До зустрічі в наступних відео!